Тут тільки що представник партії Регіонівного опозиційного блоку казав, який поганий бюджет, що він не буде голосувати. То я просто би так би хотів зазначити і звертаюся, можливо, знаєте, не дуже хочу зазнатися. Просто ОПОБЛОК дуже останнім часом взяв дуже таку цікаву тактику. БПП дає ОПОБЛОКу карточки своїх депутатів, які не приходять в Верховну Раду. І депутати ОПОБЛОКу так голосують карточками депутатів БПП. Що ви думаєте? Я їх ловив на тому, що я поясню зачем. А я поясню зачем. Тому що таким чином не можна довести кнопкодавство. Розумієте? Тому що не видно. Видно, що депутат нібито голосує за себе. Насправді я це перевіряю. Це дуже видно, коли в секторі ОПОБЛОКу запалюються зелені ліхтарики на екрані, так? Але насправді, коли відкриваєш статистику, хто як голосував, ОПОБЛОК – нуль. Так? Николай Скорик, але зелені виходять. А ну, тому скажите, сподіваюся, чесно, що вони за бюджет, Николай коли не зовсім. Як на Бабуна, признайтесь, голосували з карточкою? Ні, це які дорогі, знаєте, в тому-то і справа, що ви даєте карточки, і вони голосують. Юра! Юра! Ні! Юра! Господа, ні, що я дав слово Николаю Скорику. Ти не возле Добкіна сидиш, чи що? Ти не возле Добкіна сидиш. Ні, я не возле Добкіна. Якщо, Сергій, я думаю, це більше, якщо такі питання, якісь там натяки, я думаю, краще... Це нереально, ти розумієш? Це ще раз кажу. Давайте ми відповідаємо. Ще раз кажу. Це реально. Я прошу відповідати. Давайте ще скажу, будь ласка. Це ж була безпеція по блоку. Я дуже прошу, будь ласка, зараз. Я просто пошлю якісь на цій ситуації. Сергій, по-перше, будь ласка, Сергій. Якщо б там загорілися 4 кнопки зелені. Сергій, ви так починаєте захищати БПП і ОПОБЛОК, у мене вже виникає відчуття, що це ви голосуєте в карточці від фракції БПП. Ну, як-то сильно ярко ви. Я офіційно заявляю. Я, до речі, це заявляв офіційно Парубію. Про це. Я говорив Парубію офіційно. Я ще раз просто повторю схему. Дуже проста схема. Депутати БПП, які не приходять на роботу, їхні керівники фракції, передають по дуже важливих для них голосування карточки депутатам ОПОБЛОКу. І депутати ОПОБЛОКу зі свого місця, хоча розповідають, що нібито вони проти, голосують за. І це є дуже легко перевірити. І подивимося, чи на бюджеті так воно буде.